Шановні запоріжці, коротко про ситуацію в нашій області станом на ранок. В обласному центрі ніч пройшла спокійно, життєдіяльність забезпечена, є відключення опалення у зв'язку з технічними вимогами до безпеки, питання вирішується як треба. Має відновитися все в тому обсязі опалення, яким має бути. Бердянськ. Ніч пережив спокійно. Зранку місцева влада вирішує питання забезпечення подальшої життєдіяльності місця. Енергодар без обстрілів. Атомна станція працює в штатному режимі. Найскладніша ситуація в Мелітополі. У місті важка техніка ворожа. Зіткнення тривають. Колона ворожої техніки пройшла в сторону Приморська. З 20-ї години минулого дня до 8-ї години ранку ми маємо 14 поранених наших військових. Це дані на поточну хвилину, попереду непростий день. Обласний штаб працює у повному складі та вирішує оперативні питання. Ситуація складна, але контрольована. Закликаю запоріжців бути пильними, дотримуватися комендантської години. Треба відзначити, що всі дотримуються комендантської години, відстежувати сигнали тривоги та берегти себе та близьких.